Він тепер частий гість на німецькому телебаченні. Бути жорстким критиком мусульман, а потім прийняти іслам – доволі незвичний крок для німецького політика. Та ще й справа популістської партії. Я точно знаю, чого хочу і до чого йду. 48-річного Артура Вагнера припудрюють перед ефіром на Deutsche Welle. Так, яке ж його справжнє обличчя? У землі Бранденбург, що оточує Берлін, він був однією з ключових фігур партії «Альтернатива для Німеччини», яка стверджує, що країні загрожує ісламізація і грає на страхах виборців. Артур активно відстоював позиції своєї партії і раптом вирішив сам стати мусульманином і навіть ім'я змінити на Ахмад. Взагалі, я хотів протягом 5 років вивчати іслам в Уфі, а потім у своїй партії про це сказати. Я хотів 5 років спокою, зараз у мене все по-іншому. Артур, він же Ахмат, родом з Росії, виріс на Уралі. Рішення перейти в іншу віру він пояснює, зокрема, тим, що християнська церква, за його словами, стала терпимо ставитися до одностатевих шлюбів. Артур залишив керівні посади в партії «Альтернатива для Німеччини», але поки залишається в її лавах. Каже, якщо скажуть піти, піде. Є дуже серйозні люди, які мене підтримали. Буквально на днях сказали, ти тримаєшся добре, ти серйозна людина. А в принципі, серед моїх базових членів партії радості дуже мало. Люди лаються. За словами Артура, він знайшов в ісламі всі відповіді на свої питання і присвячує себе налагодженню зв'язків з мусульманським бізнесом. Артур впевнений, що в найближчі 10 років ставлення до ісламу в Німеччині зміниться, а те, що зараз відбувається, це штучне нагнітання. Втім, зовсім недавно він критикував владу ФРН за нібито насильницьку ісламізацію Німеччини.